Доброго вечора. Це програма Prime Аналітика. Я її ведучий Руслан Коцаба. Цієї години зі мною в студії політтехнолог Ольга Зубко. Вона незабаром приєднається, та політичний аналітик Андрій Вігірінський. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. Українці з Уханю повертаються на батьківщину. Росія озвучила умови для нормандської зустрічі. Підсумки Радбезу ООН. Мона Ліза у масці та зі смартфоном. Вулична фреска в Іспанії. Українці з Уханю повертаються на батьківщину. Борт для евакуації вночі вилетів з Китаю до Борисполя. Приземлився літак у Піднебесній близько 17-ї, повернеться завтра в аеропорт Бориспіль о 8-й годині ранку. На борту лише здорові на момент подорожі українці. Їх перевіряли двічі. Спочатку китайські медики, потім наші медики. Де саме розмістять евакуйованих на карантин, досі тримають в секреті. Напередодні міністр охорони здоров'я Зоряна Скалецька повідомила, розглядають три варіанти. Чи бояться українці, що разом з земляками з Уханю привезуть коронавірус, дізнавався наш кореспондент Едгард Чайковський. Я мала такі побоювання, можу вам сказати. Чому? Я якось не впевнена, що їх зможуть тут належним чином ізолювати вчасно. Тобто їх же треба привезти і одразу помістити в якийсь карантин. Чи зможуть це організувати так, як потрібно? І я маю якісь певні сумніви. Я не боюсь, тому що треба читати, що там стосується цього вірусу. Він ще не так швидко розпространяється по світу, як можна було б чекати. Тому ще жодного українця не було заражено коронавірусом. Боюсь. Чому ви боїтесь? Ну, тому що я не вірю, що вони їх де-небудь, ну, вони будуть цей карантин, як у нас все обично робиться. Вони кудись підуть, випустять, договоряться. Ребята, ви обратите внимание сначала на статистику по грипу, сколько людей умирает от гриппа, а потом уже обращайте внимание на коронавирус. Так как по грипу у нас намного больше статистика по гибели людей от этого вируса. Якщо є карантин, тоді я не боюсь, бо можуть, ну, після карантину все ок. А нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Отож, пане Андрію, почнемо. Там мене особисто зачепила отака блондиниста жіночка, видно, вона в темі. І вона сказала, що дійсно треба подивитися статистику, коли щодня десятки людей помирають від ускладнення, які дає стандартний грип. Особливо зважаючи на наші так звані реформи медицини, коли антивірусних препаратів, якщо є, то вони прострочені і тому подібне. На вашу думку, зважаючи на те, що от, ну, мої земляки з Галичини, або тому що одна з тих точок це є шкло біля, це Львівщина, біля польської, біля україно-польського кордону, є в Обухівському районі і Миронівка, це під Києвом. На вашу думку, цей психоз? Це спеціально підігрується журналістами, чи якоюсь, чи це одна... Знаєте, мені навіть додати от немає. Ви ідеально все висловили так, як воно є. Психоз розганявся журналістами, засобами масової інформації в Україні. Починаючи, напевно, днів 10-12 тому це розпочалось. І далі от ці страхи, які породжені, ну, багато в чому засобами масової інформації. Тому що аналітика ж не відбувається масово на рівні того, що скільки вмирають від грипу людей, скільки людей вмирають від епідемії інших хвороб по світу в Україні, який відсоток з летальних випадків. А ми лідери по дифтерії? Да. Ну, і взагалі по дитячій смертності? Від інших хвороб в Україні яка кількість загиблих, да? Заражених, загиблих протягом року щорічно. Цього немає. Є історія про те, що є епідемія коронавірусу. Вона поширюється. Зараз вона, я так розумію, ще менше ніж в трьох десятках країнах зафіксовано. Раз. Ну, сьогодні, до речі, додався, да, ще Іран. Додався Іран. Поширення стосується в основному людей більш літнього віку, плюс схильні до зараження люди азійського походження, да? Ну, називаємо їх так. Плюс справа в тому, що на таких сенсаційних речах робляться рейтинги. Страхи завжди породжують для засобів масової інформації рейтинги. Якби інформаційна повістка за 10 днів була зовсім інша, що наші громадяни знаходяться в заблокованому
населеному пункті в Китайській Народній Республіці. Незрозуміло, як з ними поводяться. Їх потрібно повернути для того, щоб забезпечити можливість знаходитись в карантині, забезпечити можливість отримання і надання нормальних медичних послуг. Це, ну, щоб це стало інформаційною хвилею, яку породила влада, що людей потрібно звідти повернути. Тоді б і сприйняття у глядачів було б інше, не було цих страхів. Ну, а страх, він очевидний. Да? От озвучила перша жіночка, в якої ваш кореспондент брав інтерв'ю, буде так, як у нас завжди. Ну, так як у нас завжди... Або бардак. Безлад, згоден з вами. Недовіра до інституцій державних. Ну, це теж очевидно у нас, особливо в частині охорони здоров'я. Ви так дуже здоров'я. Делікатно, ви розумієте? Я намагаюся люди делікатно. Шини заготували, перегородили дороги. Тобто вони хочуть майдани цілі влаштовувати. Більше того, в сусідньому Львові, я ж з Франківська, ну, у Львові, ми де... Ми з вами з Франківська. Так, да. Ми обоє з Франківська. Так. То ви уявіть собі, в нас, ми знаємо, на Західній Україні, де що 2 метри церква, де хресна хода – це один з елементів дорожнього руху взагалі на Західній Україні. І то такий психоз, який розпалюється різними там напівграмотними санітарками, що буцімто... Але при тому всьому, пане Андрій, як ви дивитесь до того? Я розумію, СМИ, самі журналісти і блогери, які хочуть хайпувати на цьому, вони цю істерію підігрівають. Але з іншого боку, ми ж всякий вірус Ебола пройшли, свинячі, курячі, там грипи, то все пройшли. 52-й день сьогодні. А немає антивіруса, навіть немає штама, не визначено, що ми навіть не зможемо тут в Україні визначити, що в нас саме почався коронавірус. Це, чи це не є вирок сучасній українській медицині і так званій реформі медичній? Ну, я би не був настільки категоричний. По-перше, антивірусу як такого немає в принципі ніде. Ну так, але вони, вірусологи, кажуть, що мають якийсь штамп, що в наші навіть, щоб визначити. Ну, питання скільки було рейсів з Китаю, а не визначили? З діагностуванням. Так, да? Так, тобто, діагностування. Ну, питання в тому, який інкубаційний період, коли проявляється хвороба. 2 тижні, хвороб. Всім нагадую, 2 тижні. Ось, 2 тижні. Тому, і ці нещасні люди, наші ж українці, ці... будуть заховані. Ні, від вас. Давайте от тут уже теж прослідковувати динаміку. А з моменту виявлення в Китаї цього коронавірусу, ну, скажімо так, щонайменше вже місяць пройшов. Ну, плюс ні, місяць. Вони з моменту повідомлення в ООН про те, що Китай закривається за карантин, від 52 дні. Сьогодні 52 дні. 52 дні. Тобто ці люди, які знаходились на території Китайської Народної Республіки, уже 52 дні були в зоні тих, хто апріорі перевірявся. Вже 3 інкубаційні періоди. 3 інкубаційних періоди. Далі ще 2 тижні вони будуть знаходитися на карантині тут, в Україні. Давайте згадаємо ще, як розганялася вся історія, що ви передачами з AliExpress, які ви замовляєте, можете заразитись. Хоча вони теж прямують до нас близько 2 чи більше тижнів в умовах діяльності наших почтових операторів. Да? Плюс вони не переносяться на речах апріорі. Як наслідок, не можна заразитись ними. Плюс ці люди вже прожили 3 інкубаційних періоди. Підвищеною температурою людей не запускали на борт. Ну, немає повідомлень про те, що когось не допустили на борт. Як наслідок, оці всі страхи, замість того, щоб нівелювати в суспільстві, да? Бо ми навіть не торкаємося з вами питання моралі, етичності і релігії, як вони накладаються, да? Люби ближнього, свого. Але мені за моїх земляків соромно, якщо чесно. Мені теж соромно, тому що, ну, як можна сказати, що ні, ми українці, да? Тим паче Західна Україна, вона націоналістично налаштована за своїм духом, і ми кажемо, ні, ось цих українців, от ми сьогодні готові від них відвернутися. Так, є такі теорії, що навіть кажуть, що це Зеленський кару для Західної України зробив, що Західна Україна буцімто проголосувала за чекушку. Ну, типу, так лагідно називають тих 25%. Уявіть собі, навіть до такого психозу дійшло. А з іншого боку, дивіться, теоретично ж існує можливість останні 5 хвилин, якась україночка, вже літак, вже в повітрі, але поцілувалася з китайцем на прощання. Теоретично... Давайте. Теоретична можливість існує така, що з китайцем поцілувалася у Варшаві, і вона переїхала на автомобілі через західний кордон України. Тоді, хвильку, у нас є телефонний дзвінок, і ми продовжуємо. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Хто ви, звідки ви, ваше питання? Так, слухаємо вас. Да, алло. Так, будь ласка. Сумська область. Скажіть, будь ласка, а от це, чому государство не заботиться о людях? Зачем везут еще украинцев, еще плюс еще и аргентинцев? Зачем они здесь нужны? Почему наших туда-то не отвезли? Аргентинців, це я просто знаю, аргентинців висадять в Алма-Аті. Вони, Аргентина, в них є ще... Тут треба дивитися, чому тільки Україна і Африка на останнє лишилися, що їх не вивозили. Ось, от бачите, мені здається теж правильно ставити питання так, що всі інші цивілізовані країни максимально швидко намагалися своїх громадян повернути на свою територію. Ми одні з останніх
до кого дійшла ця вся історія. Якщо в межах логістики можна висадити ще мешканців інших країн чи громадян в інших населених пунктах, да? Тим паче, я так розумію, що все рівно літак буде приземлятись на дозаправку. Ну, в Алматі. В Алматі. Ну, і, відповідно, висадить представників Аргентини. Ну, що тут погано? Чим це суперечить біблійним принципам і, ну, в цілому, принципам... А я вам зразу скажу, що буде погано. Ви знаєте, з завтрашнього дня почнеться психоз, який ми зараз спостерігаємо навіть на рівні метрополітену, коли ми знаємо, що ті пов'язки одягають не стільки профілактично, а стільки, щоб хворі не заражали здорових. Бо тому що там іде, типу, на вдох, воно не лікує. І уявіть собі, завтра, коли почнуть всі в Києві ходити в тих намордниках, як то називається, тих пов'язках. Масках, да. І якщо завтра, це, до речі, лайфхак для президента, для Зеленського такі порада. Ота як він піариться на полонених, і він їх там кожного тисне руку, обнімається, дарує їм якийсь браслетик своєї руки. От він завтра, щоб не було психозу, має завтра обніматися і цілуватися з кожним з тих, хто прилетить українців, щоб не було психозу, і таким чином потім крутити оце все відео. Давайте через 14 днів. Ну, за протоколом. Мова ж про протокол іде, правильно? Правильно. Плюс, ну, президент у нас все-таки персона, яка має особливий порядок захисту. І тому, якщо по протоколу люди повинні, перш ніж з ними будуть контактувати, це їхні, булі наїстися, яка чесника. Їхні близькі і рідні, вони повинні просидіти, ну, пробути два тижні в карантині, то після того, як цей двохтижневий термін закінчиться, президент може продемонструвати те, що він, ну, не має чого цих українців боятись. Хоча ми з вами щойно порахували, що вже як мінімум три інкубаційних періоди ці люди пережили. Ну, так. Да, і не проявилися, немає проявів хвороби. Тому мені здається, ну, не те, щоб тема надумана, але от породжені страхи в головах українців. От їх виродити значно складніше, ніж туди провести. Пане Андрію, я теж хотів би, ну, але ми маємо зараз з вами, якби, дискусію, і я вам скажу, є так звана, ну, я не вірю там ті всі масонські там теорії змови, але існує версія, що це є біологічна зброя, яка спеціально, типу, Сполучені Штати проти Китаю, бо реально Китай паралізований. Вона лягає в економічну доктрину протистояння Сполучених Штатів і Китайської Народної Республіки. Плюс вона лягає в економічні реалії сповільнення світового ВВП. Тобто ви допускаєте можливість? Я допускаю, що, ну, з точки зору раціо, да, ну, коли військові конфлікти, як такі, глобальні гравці, уже між собою не проводять, це ж ми з вами бачимо, да, вони воюють на території третіх країн, в тому числі на території України. Те ж саме протистояння Китаю і Сполучених Штатів, в залежності від їх інтересів, воно має місце в економічних відносинах. Плюс, я так думаю, що наступним об'єктом, де вони зіштовхнуться, так чи інакше стане Африка. Ну, якби, ну, тому що позиції Китаю в Африці значно потужніші, вони закредитували економіку фактично африканських країн. І коли мова йде про те, що відкритого протистояння немає, а треба сповільнювати економіку, треба сповільнювати інші речі, вступають в дію заходи гібридні. Ось ці гібридні заходи, да, от врахуйте. Ну, вони допускають теорію, ну, таку, що біологічна зброя. Apple закрили свої підприємства, не підприємства, магазини в Китаї. Закрили виробництво Tesla. Плюс сповільнилось набуття сировини для виробництва в Китаї. Тобто він заморожує відвантаження сировини для, ну, свого. Давайте таким чином. Більше того, є ж така версія, що Китай спеціально розігріває цю істерію, щоб задешево викупити акції, які моментально здешевіли. І то частка акцій, які китайські підприємства, які виставлялися і були викуплені в Європі, в Сполучених Штатах Америки. Я вибачаюся, ми продовжуємо, так. У нас є телефонний дзвіночок. Добрий вечір, у прямому ефірі. Алло! Слухаю вас. Як і чи я тоді? Мені дуже смішно. Мені все само. Ти обвишав. Маєте же, що... І вкладав. Якщо чесно, я не можу зрозуміти, про що йде мова. На жаль, дуже поганий зв'язок. А перезвоніть або з іншого терміналу, або якось далі. Занадто телефон ковтає. До нас приєдналася політехнолог Ольга Зубко. І, пані Оля, якраз ми говоримо про психоз з коронавірусом, як неймовірна біологічна зброя у цих геополітичних змаганнях між Сполученими Штатами і Китаєм. Я вас бачу у Фейсбуці, ми з вами друзі у Фейсбуці, що ви в білому халаті, можливо, маєте відношення якесь?
Нет, нет, у меня пиар-агентство, и мы работали с пластическими хирургами. Ага, это чуть-чуть не то. Да, але, будь ласка, як політехнолог, будь ласка, чи, от, яким чином можна було би заспокоїти оцей психоз, який назріває в Україні серед простих громадян, а ми знаємо, що психоз найкраще поширюється саме найменш освіченій частині, а в нас найменш освічені частини – це і більшість українців. Яким чином цей психоз локалізувати, поки ще літак не доторкнувся до посадкової смуги Борисполя? Ну, я, во-первых, уже слышала, что він доторкнувся и уже прилетів, и уже багато людей с коронавирусом гуляют по Украине. Я говорю о массовом психозе и истерии. Ну, как раз, да, о том, что происходит. На самом деле, что я могу сказать? Мы в стране, где больше 130 000 случаев заболевших корью, говорить о коронавирусе, который распространяется не так моментально, ну, я не знаю, по-моему, странно. А сколько смертей від ускладнення звичайного грипу? Звісно. І в нашій країні так тим більше. Говорять о вакцинах, говорять ще о чому-то. Ніхто нічого не робить, і ніхто не переживає. А насчет коронавірусу, який не забрел к нам, і дай Бог не забредет, ми дуже сильно переживаємо, да, і зробимо з цього таку масову істерію і психоз. І що далі буде, я не знаю, коли приземлиться самоліт. Я бачу на деяких страничках у народних депутатів, які пишуть, люди пишуть такі глупі речі, що а куди ми їх будемо дівати, цих людей? Давайте називаємо трьох санітарок, недоучених. Я вибачаюся, мушу перерватися. У нас є телефонний дзвінок, нас пріоритет перед дозвонюючими. Доброго вечора, в прямому ефірі. Не мовчіть, будь ласка, говоріть. Ваше питання. Алло. Будь ласка, хто ви, алло, звідки ви? Питання ваш. Це з Донбасу дзвонить. Будь ласка, питання. Ніколай. Я одно хочу спросить у вашего собеседника, что вроде это не страшно. Как это не страшно? Это очень страшно для всего мирового, для всей Земли. Дякуємо за питання. Дякуємо. Я зрозумів, що питання адресовано. Людина мислить глобально, не тільки масштабом України, а це для цілого світу. Мені навпаки здалося, що людина мислить категорію страх по відношенню до себе, а не по відношенню до країн. Про країни ми з вами поговорили, це трошки інша історія. А по відношенню до себе я ніяким чином не поборю його страх, якщо людина живе в суцільному інформаційному просторі, який йому цей страх скормлює з кожної хвилини. Ну, це ж очевидно. Ну, ми самі журналісти винні, бо ми хайп цей підігрували. Що ми втрьох сидимо і говоримо про те, що є інші хвороби, їх десятки. Рівень смертності від них значно вищий. Українців заражених немає. А людина до цього 90% свого часу прослухала про те, що от завтра літак приземляється, і післязавтра вже 60% країни заражені. А ще пам'ятаєте ті вірусні ролики, ну, вірусні в тому плані, як політична технологія, які побутували, що в Ухані стріляли, дострілювали, хто мав температуру. Це, напевно, теж підігріває психоз? Технологія, я буквально хвилину, технологія повинна мати свою ціль. Ціль, якщо стратегічна, то її в питаннях коронавірусу немає. Тактична – це просто більше акцентувати увагу на політичній силі, яка щось критикує. Не більше і не менше. Але глобально, як людей зі страхами, потім от такими, які озвучуються зараз в ефірі, да, от як їм потім роз'яснити, насправді, ну, немає коронавірусу. Ну там вже ЕБОЛО, всякі свиняті курячі проходили грипи. Буде в сусідньому будинку смерть, але скажуть, що це від коронавірусу. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Алло. Так, будь ласка, запитання від вас, хочу почути. Шановні, дивлюся я вас, дивлю, і ви не про то говорите. Звісно, що страхи у людей є, але треба говорити про те, чому Україна не готова до захисту, немає елементарних засобів захисту. Чому Китай зробив за 10 днів лікарню на 5 тисяч, а в нас не можуть зробити за 3 тижні, щоб прийняти китайців якийсь будиночок? Дякую. Можна, ми якраз зараз на цю тему
будемо говорити. Якщо можна, коротко буквально, що відповісти ваша версія. Ну, во-первых, это не больница, как меня исправили тоже. Это не больница, изолятор. Это изолятор, да. Это чуть-чуть разные вещи. Да, у меня тоже возникает вопрос, почему же мы не можем мост на Подоле достроить, да, 20 лет, а больницу не можем построить, как китайцы, хотя бы за полгода. Но это такое спорное. Я считаю, что мы говорим о том, если честно, потому что мы не то чтобы не пугаем, мы не то чтобы пугаем людей, мы их предупреждаем. И говорить, вот я опять сбилась по поводу 130 тысяч заболевших корью, да, то есть нам надо говорить о том, что вот сейчас происходит у нас в стране, а то, что происходит вот там вот... Антидифтерийные вакцины немає? У нас нету никакой вакцины, у нас нету ничего в нашей стране, у нас туберкулез, знаете, есть анекдот, извините, вот я скрашу наш эфир чуть-чуть, есть анекдот о том, что кто-то чихнул, говорят ему, ты чего чихаешь, у тебя что, коронавирус? Да нет, не переживай, у меня открытая форма туберкулеза. То есть вот это ну, на таком оптимизме я пропоную перейти до наступної теми. Президент Володимир Зеленський нині інспектував будівництво Бориспільської районної лікарні. Тут до кінця червня мають відкрити поліклініку, лікувальний корпус та інфекційне відділення. Президент закликав керівництво не зволікати, а завершити будівництво до кінця жовтня цього року. Після інспекції глава держави спілкувався з мешканцями, які прийшли. Серед них був і екс-секретар Бориспільської міськради Ярослав Годунок, якого Зеленський у липні минулого року назвав розбійником. Розбійник прийшов просити вас, губернатора просив. Будь ласка, давайте мільйони, сотні, які вкрали попередня райадміністрація, які ми могли побудувати корпус. Нарешті розберемось. Повірте, я готовий надати факти. Мільйони крадіїв. Можна ми, я хочу вибачитись, да. Можна ми спочатку добудуємо, да, а потім будемо розбиратися. Ні, у нас нема, я хочу ще раз вам сказати, ви знаєте, ви вже відома тут людина, завдяки мені, так? Так, да, але ви знаєте, у нас така історія, ми, напевне, тому і не були до цього в політиці. Чому? Тому що часу на балачки немає, ми щось робимо, а розбиратись там до правоохоронних органів. Так я ж не правоохоронний орган. Питайте доручення, давайте розслідуємо. Добре. Нагадаю, Ярослава Годунка із наради Володимир Зеленський вигнав після того, як зачитав знайдену інформацію про нього в інтернеті, де йшлося про судимість на той час ще секретаря міськради за розбій. Давайте згадаємо, як це було. Раніше засуджений частина 3, 142 України, зарядає розбій. Ярослав Михайлович, це ви? Миколаївич. Миколаївич, ви? Вийдіть. Розбійник ти. Плохо чуєш мене? Я вас спрашую, це ви? Вийдіть, будь ласка. Будете на райадміністрації сидіти, кричати. Так я не в райадміністрації. Та мені все одно, де ти? Вони навіть не побудують, грошей не мав. Люди приїхали, щоб ви грошей з бюджету... Англійською. Exit. Exit. З одного боку, можна було би це скинути як понти в стилі а-ля Лукашенко, коли там «Іди звідси, я тебе звільнив», але не треба забувати, що це секретар міської ради. Це виборна посада. Це взагалі не виконавча вертикаль і не президентська вертикаль влади, це є муніципальна влада. Я просто не можу про це дуже і мовчати, але про тому не хочу говорити, тому що я сам особисто знаю Годунка, мабуть, більше як 15 років. І більше як він в Борисполі, оті антикорупційні викривальні такі сюжети, ніхто не робить. І, власне, мені дивно, що президент, до речі, Годунок дуже за Зеленського агітував ще коли на стадії виборів. А оскільки, от ваша ця думка, пані Оля, от ви ж теж, як притомна людина, розумієте, що коли президент говорить, ні, ми не будемо зараз викривати, нехай добудують, це таким чином перекладають уже ймовірні крадіжки бюджетів на тих, хто буде добудовувати, тому що є процентовки, є акти виконаних робіт, які переходять автоматично для нового, ну, хто буде добудовувати.
Звичайно, знаєте, прийде весна, будемо саджати, ніхто нікого не посадив. Петрушку саджати. Да. Ну, петрушку, скоріше всього, посадили, да? А всіх, кого обіцяли, не посадили. І от працюють люди далі, щось там строять, не достраюють, а президент все ходить і на них щось там. Да? От... А себе, можна такий момент ще під тим кутом? А що взагалі президент робить на відкритті? Він прораб. Що він там взагалі на відкритті лікарні робить? От це мене смущало в нашому бившому президенті, який їздив кожну амбулаторію, відкривав Петр Олексійович. Та туалети навіть перед зустрічкою? Да. І це мене смущає в Зеленському, на якого ми так надіялись і полагали свої надежди на те, що все-таки він буде щось міняти там в вертикалі власті, да, а не опять же відкривати туалети після кого-то. І, к сожалению, він опять їде, він опять відкриває, опять говорить громкі речі, кого-то виганяє, і все одно нічого не случається. І, к сожалению, я думаю, не случится. Ну, мы посмотрим, если больницу достроят и какие будут потери в нашем бюджете. Но пока что я, честно говоря, ну, не совсем верю. Ну, например, навіть київських мостів, я знаю, що, скажімо, міст для закоханих, то есть прозорим підлогою, частиною деякими, то він дорожче вийшов, ніж кілометровий міст в Китаї, який там побудували по найновіших технологіях. І скільки раз він уже стреснув, этот мост. Так. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Нема, зірвався дзвіночок. Отож, продовжуємо далі. Пане Андрію, от під кутом того, що місцеве самоврядування, я не знаю, стосовно годунка, може, вам не комфортно говорити, або тому, що такий режим досить агресивний президент показав, що англійською «екзіт», ну це понти, ми це називаємо, що я не лох, мені 42 роки. Але от стосовно того, що взагалі президент робить там? Ну, давайте з приводу екзит і все решта. В той період, коли от ці всі промови відбувалися, у президента була агітаційна кампанія перед парламентським вибором. А, тобто він ще не на посаді президента? Ні, він був на посаді президента, але відповідає. З іншої сторони, я б дуже хотів, щоб на наступне відкриття якоїсь лікарні прийшов до нього Пашинський. А, цікаво, да. До речі. І я би от хотів подивитися, як після прес-конференції пана Зеленського, на якому він розповідав, ну люди кажуть, що ось ходить бандит по вулиці, в людей стріляє, ну як його ж не затримувати, не обирати запобіжний захід, взяття під варту. А сьогодні цей, на той момент ще бандит, уже знаходиться зовсім іншим запобіжним заходом і в цілому не в місцях обмеження волі. Що робить президент на відкритті лікарні? Складно мені вам відповісти, особливо з огляду на статтю, яка вийшла в «Дзеркалі тижня», здається, чи цього, чи минулого тижня, і стосувалась вона якраз опорних лікарень. Проте, ну, плюс є стенограма розмови в межах міністерства, коли, ну, не можуть визначитись з тим, які, в яких населених пунктах будуть ці опорні лікарні, які суми коштів будуть на них виділятись. І мова йде про косметику. Який ремонт робимо? Косметичний. Стіни пофарбували, фасад укріпили. Про обладнання, КТ, МРТ, вони про це не думають. Про добирання, ну, не можуть усвідомити, тому що є строки. Президент сказав, що треба перші лікарні відкрити до кінця року. До кінця року, не маючи достатнього бюджету, відповідно, все, що вони можуть зробити, це провести косметику. А фахівці з ФАПів, які позакривали ще при попередній владі, виявляється, повиїжджали вже в Польщу, в Чехії. Ну ось, от в тому-то й річ. Коли відкривається об'єкт інфраструктури соціальний, президент там. Це начебто успіх, так? Ну, з іншої сторони, інших успіхів в нього немає. І він абсолютно чітко продовжує історію, як бізнеси, які, скільки там, понад 200 підприємств відкрилися за часів Петра Олексійовича. Частина з них це були підприємства в кількості працівників 2-3 одиниці штатні. Дякуємо. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Доброго вечора. Чернівецька область, Стовизниця. У мене таке питання. У нас в Чернівецькій області дуже багато помирає людей. Молодих людей, старших. Немає хороших спеціалістів в медицині. Коли медицина буде доступна, як при Радянському Союзі, талантливим, розумним дітям. Дякую. Ну, бачите, я зараз вам надам, пані Олю, можливість, але від себе скажу. Ви знаєте, якраз медики у нас суперпрофесійні з тими мінімальними можливостями, які їм надають. У нас проблема в діагностиці. Бо для діагностики треба сучасну апаратуру рівня, хоча б, якщо не 21-го сторіччя, то хоча б кінця 20-го сторіччя. А в нас, на жаль, ми ще користуємося тим, яке було ще за часів Радянського Союзу, і добиваємо ті, скажімо, МРТ, ті такі просто старі ті всі зонди і тому подібне. Отож,
Питання переадресую вам. Да, к сожалению, вы ответили все, что я хотела сказать, потому что на самом деле у нас очень много умов, у нас очень много талантливых докторов, очень много людей, которые правда понимают, разумеют все свои профессии, но, к сожалению, у нас нету оборудования и нету места, где воплощать вот эти вот все доследования и где правильно ставить диагнозы. И, к сожалению, или хорошие врачи куда-то уезжают за границу, или хорошие врачи работают на маленькую мизерную зарплату на старом оборудовании, Тобто, по суті, бачимо, що держава не хоче, щоб вони не виїжджали. Тобто, вона не хоче їх притримати тут. Ну, наверное, не хоче. Потому что мы каждый раз говорим о том, что наша медицина все хорошеет, улучшается, мы делаем какие-то реформы, а реформы почему-то не касаются самих вот докторов, которые должны остаться и работать, и диагностировать правильно. Дякую. Пан Андрій, власне, я теж пропоную вам відрефлексувати на телефонний дзвінок. На вашу думку, тому що, швидше всього, що у вас теж дуже багато є близьких, знайомих лікарів. Оце двоякість, що їм дають зарплату як розумово неповносправним, а питають з них як з розумних людей, відповідальних, які теоретично рятують людське життя. Ну, дуалізм такий, так би мовити. Ви вірно робите акцент. Питання завжди знаходиться в ключі грошей. І ось в ключі грошей утримувати інфраструктуру, яка була побудована для зовсім іншої кількості населення за часів УРСР і Союзу Радянських Соціалістичних Республік, Україна на сьогодні вже немає. Як наслідок, відповідаючи на питання слухачки, глядачки, яка телефонувала, коли буде, як за часів СССР, не буде. Ну, просто не буде. У нас є природне зменшення кількості населення при плюс-мінус збереженням тієї самої території. Ми ж бачимо з вами процеси урбанізації. Ну, це об'єктивні речі, да, про які я намагаюся говорити. Це в світі, це вони в світі тренди, відбуваються. Да. Да? Тому якщо раніше в населеному пункті, в сільському, селищному проживала там кількість населення X, на неї була районна лікарня, то на сьогодні ця кількість населення допустимо. Пане Андрій, я хочу вам не теж заперечити, але уточнити. Справа тім, що в тих країнах, де, скажімо, відбувається відтік з сільського мешканця, він відбувається в індустріальні центри, якими обростають великі міста-мільйонники в цьому світі. А в нас, виходить, вони з села виїжджають, у місті все теж порізано металолом, і вони виїжджають на ягоди, полуницю збирати в Польщу. Ось, так я просто... Це ж один із факторів, про які я сказав. Є інші сукупність факторів. Наша медицина, вона була... І залишається ще станом на сьогодні, та, котра державне і соціальне забезпечення, як соціальна гарантія всіх, дотована і оплачувана за рахунок коштів держбюджету. Я не чув, щоб кошти держбюджету, вірніше, щоб наш держбюджет верстався з профіцитом. Він завжди у нас дефіцитний. Так? 100%. Як наслідок, коли ми говоримо з вами про якісь нові, а ви вірно говорите, ви вірно ставите акцент про діагностування. Коли вам встановлений вірний діагноз, уже протокол лікування, він в світі вигаданий. Так само, як і медпрепарати, які потрібно застосовувати. Для діагностування потрібні новітні засоби. Для новітніх засобів в цій країні протягом декількох циклів, якщо не сказати десятиліть, вічно не вистачало грошей. Тому що все фінансувалося залишковим принципом. Тепер повертаючись до оплати праці працівників медичної сфери. От вона в середньому, за даними Держстату, складає близько 9 тисяч гривень. І отут зважуйте, в процесах урбанізації, коли ви розумієте, що люди, які, допустимо, є забезпечені, вони явно не підуть отримувати медичну послугу в звичайну лікарню. Да? От якщо вона забезпечена, він звернеться в приватну клініку. Оцей фахівець, який працює на 9 тисяч, він же ж теж, напевно, хоче отримувати більше. Він перейде в приватну клініку. Якісний фахівець. Його візьмуть там. Тому що попит на оплачувані медичні послуги, він зростає. Я думаю, що половину гостей, якщо не половину, то відсотків 90, да, навіть більше, які до вас приходять в студію, ви запитаєтесь, де вони обслуговуються, в сенсі медичного обслуговування. Не в дільничого лікаря. Я думаю, що дільничних лікарів, попри те, що вони вам всі будуть тут розповідати про те, що от не працює система медицини, люди у нас не захищені, вони самі не обслуговуються у дільничних лікарів. Дякую, наші телефонні дзвіночок, потім продовжуємо. Доброго вечора, у прямому ефірі. Добрий вечір. Хто ви, звідки ви, питання ваше? Я Владимир, часто спочив вашу передачу і задаю вопрос. Я собі з Кулбусі. От. Так я хотів сказати вам так. Всі отраслі у нас падають, медицина, все остальное, міністерство. І у мене такий вопрос. Якщо людина, яка сказав, що я не лох, а я вже це вважаю, що в кавичках, то не пора би цьому не лоху, і його всьому прем'єрам, всім остальним міністрам взяти це заявлення і уйти, тому що то, що пацан казав і не зробив,
уже не пацан. Понимаете? Потому что он не может контролировать своих министров и министерства. Они затуманивают глаза, или он не видит, или он прикидывается. Пора им уходить, потому что за 5 лет из нашей страны со всех отраслей останется как раз 15 миллионов человек. То, что они и хотят. Дякую, зрозуміло. Ну, бачите, бачимо, це стільки не питання, це якби пропозиція. І бачимо, це розбіжність між сподіваннями передвиборчими, очікуваннями і реаліями судними. Ну, к сожалению, я тоже считаю так же, как молодой человек, я тоже считаю, что, наверное, уже пора, но с другой стороны и не пора, потому что все-таки он обещал нам, что он за один срок, он обещал, что он придет только на один срок, обещал что-то сделать. Мы будем надеяться, что он еще что-то сделает, потому что вы слышите, как и Кабмин, и он оправдываются и говорят о том, что мы не можем сразу же увольнять. Мы должны подождать, посмотреть, а потом вот уже как-то уволить. Говорит, Пока не будет дивиться, рейтинг попередньої влади, лузерів тих, які тоді програли, зараз знову може зрости. А не зараз знову може зрости, а він вже зростає. Якщо у президента Зеленського вже мінус 30% благодаря його парламенту прекрасному і благодаря Кабміну, який творить непонятно що, то, понятне діло, у прошлої власті рейтинг росте. І чому-то Зеленський, к сожалению, повторяє ті ж самі ошибки, які повторяв Петр Олексійович. Ті ж граблі тільки маленькі, акуратні, посередині дороги. Так, і, к сожалению, ми так хотіли, щоб з власті ушли популі. Мы как политтехнологи, которые занимаются выборами, нам уже надоели эти популисты, а они все равно приходят и еще больше популизма. Я сегодня не могу не высказаться. Видела вот прекрасное видео, там где Зеленский за рулем Теслы сам подъезжает к Макдрайву и пьет, покупает картошку фри и общается с людьми. Но мне это напомнило похождение Петра Алексеевича по супермаркету и блогеры, там где блогеры. Выпадково будете встретиться? Да, блогеры его случайно ловили. А це ж Тесла була не його, а він казав, що це Андрія Богдана. Андрій Богдан зараз на Сейшелах, а де він бідний візьме машину для піару? Вибачаюсь, на свій телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Так, добрий вечір, пане Коктаба, гості в студії, добрий вечір. Це Краматорськ. Будь ласка. От хороша тема, спасибо. Медицина, медицинська реформа. Я постараюсь кратко. От 5 років назад пані Супрун нам говорила, що все, реформа практично закінчена. Доступно. Кардиология, хирургия, гастроэнтерология. Все доступно. Все, идите лечитесь. Вот перед вами живой пример. Кардиологию пошел. Только кардиограмма бесплатно, ребята. А все остальное, портянку выписали, около 5000. Все, сразу же. Аптека на том этаже, где кардиология. Вот недавно ходил в гастроэнтерологию. Да? Ну, я старый больной человек, мне уже 60. То же самое. Зеленкой помазали, портянка. И опять на 6 тысяч. Так, ребята, вот вы правильно сказали, кто-то из гостей, что врачи бедные, не это самое. Не надо так прибеднять. Ты приходишь к врачу, он глаза прячет, он тебе сделал УЗИ, и ты 300 гривен ему раз. Дякую. Ну, ви знаєте, я вам дякую. Ви знаєте, особисто у мене це дуже велика проблема. Чому я в державній службі не зміг прижитися? У мене проблема, я не беру хабарі. І навіть коли таке виходило, коли там діти маленькі ще були, хворіли, і викликали там швидку, то жінка мене виганяла на кухню, іди, каже, я тут сама розрулю, бо реально це для мене проблема. Тому що я кажу, стоп, я не беру хабарі, я теж на державній роботі. І чому це я маю давати комусь хабарі, якщо він теж на державній роботі? Але, якщо так можна, коротко, пане Андрію, адже це моральна проблема, що держава ставить в аморальну ситуацію моральну людину. Ви про пацієнта чи про лікаря? Про лікаря. А мені здається, в пацієнта в тому числі моральний ну, да? Тобто держава зробила такі правила гри, за яких обоє будуть себе відчувати негідниками. З однієї сторони, той, хто жаліється на хабар, він повинен заявляти про це в правоохоронні органи. Але він про це не заявляє, бо розуміє, що в іншому випадку він не отримує послугу. І тут, а це теж є порочення корупції. Ну чому? І ми розуміємо, що лікарі спеціально стали в ситуації, що вони не можуть врятувати свою сім'ю. Вони купу років вчаться, щоб стати лікарем дипломованим? Вони вчаться, отримують освіту. Освіта, там, здається, 7 чи 8 років. Ну, з інтернатури тепер ще на рік збільшили. Тут плюс ще один рік. Вони йдуть, набувають досвіду в державних установах, медичних закладах. А далі наступний етап, ну це той, про який я говорив, приватний.
ну, так, щоб не брати хабарі, а отримувати заробітну. А де ж тоді, конституційна норма, я вже це так питання риторичне, конституційна норма про те, що медичне обслуговування населення є безкоштовне. В телефонний дзвіночок. В конституції, пане Руслане. Да. От вона там, та да. Норма. Доброго вечора, в прямому ефірі. Здравствуйте. Доброго вечора. Я би хотіла спросити, когда с нас закончат брать военные сборы? Нам все время обещают, что это будет последний раз, но опять собирать, собирают и собирают. Дякую, мы зараз про це поговоримо, отож йдемо далі. Миру на Донбасі можливо досягти лише за умови достатнього рівня політичної волі у сторін. Про це йдеться в заяві Радбезу ООН стосовно ситуації на сході України. Рада безпеки закликає сторони до активізації переговорів. Відкрите засідання Ради безпеки ООН з нагоди 5-ї річниці Мінських домовленостей співпало із загостренням на Донбасі. Постійний представник Росії в ООН Василь Небензя заявив, що умовою чергової зустрічі в нормандському форматі є виконання офіційним Києвом Мінських домовленостей. Крапка. Та зауважив, що 13 пунктів угод виконується лише дві. Робота контактної групи в Мінську та місія ОБСЄ, моніторна місія ОБСЄ на Донбасі. Киев в последнее время резко активизировал ставящую под сомнение Минск риторику. Нас также не могут не тревожить попытки сознательно или неосознанно подменить минскую формулу основу регулирования другими форматами, например, нормандским, который, напомним, создавался как раз для поддержки реализации Минских соглашений. Поэтому считаем важным вновь подчеркнуть, что работа этого формата будет результативной лишь в том случае, если она будет строиться вокруг безусловного выполнения комплекса мер и достигнутых в нормандском формате договоренностей. Кремль продолжает проводить стратегию эскалации на Донбассе, что является грубым нарушением обязательств России, взятых в качестве участника Минских соглашений. Украинское руководство подтвердило, что наша приверженность прекращению этой войны, а также соблюдению выработанных договоренностей по-прежнему непоколебима, точно так же, как и наша решимость дать отпор любой вооруженной агрессии против Украины. Після засідання Ради безпеки ООН зі спільною заявою про підтримку суверенітету України та засудження анексії Криму виступили Бельгія, Естонія, Франція, Німеччина і Польща. На четвер, 20 лютого, Україна скликає спеціальне засідання Генасамблеї ООН стосовно ситуації на Донбасі. І от ми з вами маємо можливість обговорити в контексті того, що людина сказала, що про військові збори задала питання. Я би ще додав, що дійсно шостий рік частина українців з українськими паспортами живе у підвалах. Я би ще навіть додав таке питання, що на шостий рік держава нарешті вияснила, що вона не планує і не заклала в державний бюджет пенсії для пенсіонерів, українських громадян, перепрошую, які проживають на тимчасово непідконтрольній українській території. Вам, як народжені, і ви мешкаєте в Дніпрі, в Дніпропетровську, запитання, тому що буквально це вас поряд, і воно теж, ви це все бачите наочно. Чи не є це одним з елементів, можливо, як журналіст трошки так це загострює, геноциду українців? Звісно, взагалі, в принципі, те, що зараз відбувається, це геноцид українців, я согласна на 100%. Я маленька поправочка, я не живу в Дніпропетровську, к сожалению, в Дніпрі, да, извините. Да, там живуть мої родители. Геноцид стопроцентный. По поводу пенсий, сказала же слуга народа, да, что надо смотреть на позицию пенсионера. Если позиция отвечает позиции, я так понимаю, нынешней власти... Типа да, сакральное питание, чей Крым? Чей Крым, да. Как Джамала спрашивает у всех, да, так и, видимо, у пенсионеров будут спрашивать. И она на полном серьезе об этом сказала. Да то нет, есть, это стёб такие. Ну как это стёб? Она серьезно это говорила, а когда ее затюкали, она сказала, что это стёб, понятное дело. Ну а говорила она это со слезами на глазах и рвала на себе рубаху и говорила, а как, почему я должна отчислять налоги тем, кто не поддерживает правильную риторику? А у меня вопрос, а какая правильная риторика? У нас что, в стране не свобода слова? У нас есть какая-то правильная риторика? Она где прописана? А сегодня ровно 6 лет, когда максимально загинуло людей,
на Майдані, і маю на увазі і правоохоронців, і Небесна Сотня, і ті люди, власне, вони якби загинули за свободу, за, щоб свобода слова була в цій державі. Пан Андрій, мене за вас ніби запитання в цьому ж контексті, але трошки інше. Зеленський теж в Мюнхені, я не знаю, чи Зопіну, сподіваюся, що він був тверезий, сказав, що якщо нам 200-тисячна армія не допоможе, ми зробимо 300-тисячну. Чому з риторики президента миру він, по суті, продовжує риторику попереднього президента, президента партії війни? Невже він не розуміє, що в всьому світі тільки виключно професійна, малочисельна, але дуже натренована армія здійснює так звані антитерористичні операції, як колись це нарешті називалося? Пане Руслан, ви знаєте, армію можна роздути і до мільйона. Питання в тому, чи вистачить тобі мужності і розуміння своєї сили її застосувати. Так ось, президент миру Зеленський, так само, як і його попередник, той, котрий Петро Олексійович Порошенко, він армію в наступальних діях не використовував ніколи, а наші зобов'язання міжнародні обмежують нас в цих можливостях, тому що лише який шлях? Мінські домовленості. Політико-правових домовленостей. Як наслідок, про використання збройних сил, як таких, які є важливим вирішення конфлікту, на сьогодні, і я думаю, що на прийдешніх декілька років, ми в питаннях Сходу говорити не можемо в цілому. Взагалі. Ой, пане Андрію, ми ж з вами з Франківська, і наші земляки, ви знаєте, вони трошки ще такі на ура патріотизм, такі камуфляжні шароварні хвореньки, і вони, один такий депутат колишній, зараз він під домашнім арештом, казав зі Свободи, каже, я не хочу миру, я хочу перемоги, і рикав так, як ранений олень. Ну, я знайомий з цим депутатом, мав з ним задоволення бути на іншому ефірі, і, ви знаєте, я думаю, що він не назвав жоден військовий конфлікт за останніх декілька десятиліть, який закінчився перемогою однієї з сторін. Вони завжди закінчуються угодами. Ну, мені взагалі здається, військовий метод вирішення оцих політичних, а ми розуміємо, що кожна війна має економічне підґрунтя, це і економічний проблем, він неприпустимий. Зараз, якщо ти не можеш домовлятися, тобто дипломатичною мовою не володієш, то тим більше тобі військово не поможе. Ну, конечно, в цивилизованном мире, да, а у нас, к сожалению, происходит... Украина – это Европа, опа! Но Украина стремится в Европу, Не заперечуйте европейский выбор, який зафиксованный в Конституции. Это мы сейчас говорим как раз о той риторике, да, которую мы должны поддерживать. То есть у нас есть только зафиксованный в Конституции уже, да, европейский... Но мы заходим в Европу не с той стороны, к сожалению, не с того входа, мне кажется. Европа, корень закінчується. Ну, ви так... А ну давайте, будь ласка, з того боку, пробуйте. Ні, я взагалі, в принципі, за Європу, але не за однобокую Європу. Тобто ми повинні, якщо ми вже йдемо в Європу, давайте смотрети на їх зарплати, на їх уровень життя. Тільки гей-паради устраиваємо. От, власне, мене здивувало, тоді, коли нам спеціально поставив, Педро Мальдівський поставив на розтяжку парламент минулого скликання, сказав, що, а хто проти Європи? Ну, бо треба було конституційне більшість, змін до Конституції. І я пригадую, як тоді вони зашарілися, бо тому, що навіть це питання, буцімто, європейського курсу, воно є чітко маніпулятивне з політиками. Тобто вони навіть цим питанням розділяють частини, які ототожнюють Європу, там гей-паради, всякі ті такі пітушня, ну всяке. А другі ототожнюють, типу, Європа, це має на увазі там НАТО, обов'язково має бути. Хоч Європа, це в першу чергу, напевно, незалежні суди. Які соціальні стандарти? Чистота на вулицях. Давайте почнемо з самого маленького. Правильно? А це, до речі, це ж настільки важко буде людині, яка от говорить Україна – це Європа, взяти, знайти в собі сили і взяти і донести до смітника. Я про це завжди кажу. Ти спочатку почни свій патріотизм з того, що ти візьмеш із-під кави своєї пакетик і викинеш його у смітник. Ти стільки треба сили мати в руках, щоб донести до смітника. Скільки патріотизму треба для цього? Патріотизм починається зі сплати податків. Так ось, якщо ми говоримо про те, що... Ні, мені здається, все-таки не харкати з балкону, не плювати в ліфті, це теж патріотизм. Ні, ну, бути культурним і не платити... Ви зараз про офіційний патріотизм. Бути культурним і не платити податки – це, звісно, висока мораль. Але я думаю, що вона не особливо допомагає. Нереально. Не особливо допомагає державі. Страна ж должна нам обеспечити таку зарплату, щоб ми могли платити податки, правильно? Ну, давайте, все одно все починається зі страни, правильно? Насправді ні.
Ну, де бізнес, який бізнес, якого ви працюєте, приватний, і держава, яка має вам забезпечити. Я вибачаюся, нас є дзвіночок, і потім, а можливо, глядачі нас стресують. Доброго вечора, хто ви, звідки ви, і якщо можна, ваше питання. Алло, Коломия. Ого, земляки, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. Я б хотіла таке питання вам запитати. Наскільки процентів, чи може в яких одиницях можливість мають лікарні забезпечувати лікування хворих? Хух! Землячка задала питання. Якщо чесно, я не думаю, що вони вже настільки експерти, вже такі експерти в медицині. Але, будь ласка, пробуйте, землячці, відповідайте. Ні, така чому тут навіть не треба пробувати, треба виходити з офіційної позиції органів державної влади. І офіційна позиція полягає в тому, що первинну допомогу держава забезпечує. Все, що стосується подальших лікувальних заходів, це в межах вашого, ну, частину. Вони будуть оплачувати вже на наступному рівні медичної реформи, тоді, коли вона стане страховою, за рахунок страхових внесків, частину будете оплачувати ви. Але перелік послуг, який буде покриватися страховим полісом, він ще поки що не визначений, і, відповідно, не визначений той перелік, який ви будете за власні гроші фінансувати. Ви знаєте, це я... Того, що називається відсоток всіх послуг, які, чи повний комплекс 100% послуг, коли ви приходите в медичний заклад і отримуєте от його безкоштовно, його не буде. Якщо ми знаходимося в тій повістці тої реформи, яку започаткувала Супрун, і яка залишається актуальною. До того знаєте, моменту, поки пан Радуцький не запровадить щось. Я згадав таку річ, я хотів би, власне, своїй землячці з Коломиї сказати. Бо тому що Коцаба, відповідно, знаєте ж, це коли ми її поширене прізвище. Так от, в моєму роді дуже багато медиків було. Тобто, покійний мій Вуйко Богдан, він був дільничним лікарем ціле життя в Коломиї, на швидкій допомозі, вірніше, він на швидкій допомозі їздив. Цього року відійшли моєї бабусі дві сестри, тета Нуся і тета Дарка, які теж були медичними працівниками, медиками. Моя навіть бабуся теж мала відношення до медицини. І ви знаєте, вони були надзвичайно порядні, чесні люди. І я вважаю, що якраз от то, що ми з вами говорили, що замість того, щоб, як у всьому світі, професія лікаря – це є одна з самих високооплачуваних, бо тому що це медицина, це врятування життя. У нас, ви бачите, настільки людей принижують. Я вибачаюся, зараз я вам дам можливість відрефлексувати. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Ми в прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка. Спасибо вам за внимання. Діло в тому, що 24 січня, ну, случилось так, що у мене схватив інсульт. І попадаю, я живу в Криворозькому районі, це 15 кілометрів, 20 десь від Кривого Рога. Виїжджає скоро, ну не будемо подробності, слава Богу, виїхали, забрали. Так у нас, понимаєте, в реформу, яка реформа прижилась на Криворозі, значить забирає нас з села скоро, сопровождати родственникам не розрішають. Чоловік з сином виїхали за скорою. Нас довозять на полпуті, на трасі Кривий Рог, Кіровоград. Під'їжджає з міста скорая. І ця, яка мене везла, йде перегруз на трасі. Понимаєте, зима, январ місяць. Потім поперли на цій п'ятій скорості в районну нашу больницю. У мене родственники їли нашли. Дякую. Якщо можна, ваше запитання, яке би ви хотіли експертам задати в студії? Реформісти і Зеленський виноватий. А Зеленський при чому? Це місце ось таке витворяє. Дякую. Ні, ви знаєте, давайте таким чином. Зеленський при тому, тому що він приймає рішення, які стосуються реформування медичної галузі. Але то, що ви говорите про Кривий Ріг, звідки більшість, як то кажуть, депутатів монобільшості, і звідки сам чинний президент, воно навіває певні, як то кажуть, сумні думки. Ну, это мне скорее кажется, что это какая-то бюрократия в медицине, разве нет? Наверное, им так положено, что эта скорая не выезжает в этот район, а та в тот не выезжает. Можливо, территориальное подпорядкование. Да, але ж людина не мала бы в курсе бути цього. Ну, людині конечно, треба надати, згідно Конституції, медичне обслуговування. Ну, как они позиционировали эту реформу? Реформа позиционировалась так, что хорошая медицина не может быть безкоштовною, правильно? Правильно, правильно. По-моєму, в них там взагалі, що просто медицина не може бути безкоштовною. Там тільки є перелік ургентних випадків, коли вони, вже коли ти вже, як то кажуть, в народі ласти клеїш, тоді тебе, можливо, відкачують. Ну, можливо. Да, ну, от...
позиционировалась так. Поэтому, если тебя привозят на скорой помощи, перекладывают, привозят в больницу, а там тебя еще раз переложат, а там еще раз переложат, а потом скажут, с вас 90 тысяч, а теперь давайте диагностику, диагностировать. То есть, ну, на самом деле, конечно, это печальная история, печальная ситуация, особенно в Криворожске, там, где, откуда родом наш президент, но президент, естественно, в этом виноват. Это мое личное мнение, только потому, что он поддержал тогда эту реформу этой Супрун, да, и хотел ее оставить на должности, и продолжается. Дякую, почули вас. Дякую вам. І у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Будь ласка, відійдіть від телевізора, бо тому що луна, ехо йде. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Питання? Я з Львівщини. Дякую. Хочу запитати, як можна пролікувати за дітей пенсії з гепатитом С і з гіпертонічним хворобу, щоб поміняти клапан? Знаєте, є деякі такі питання, які так звані дзвінки вічаю, бо дійсно держава зараз вам пропонує, по суті, оцю мінімальну пенсію в одну руку, а в іншу руку, перепрошую, свічку поминальну. Я навіть не знаю, чесно кажучи, чи зможуть експерти відповісти. Давайте ми все ж таки повернемося до теми нормандської зустрічі, бо тому що зараз я бачу, якийсь іде свідомий зрив тих домовленостей, а я думаю, що от ти більше представлені ви Східної, ви Західної України, і є можливість, а в нас дивляться на непідконтрольні території глядачі, давайте яким чином так ваші думки, або можливо навіть пропозиції чинній владі, що все ж таки Україна не розпалася. Ми домовимося зараз. Давайте. Захід, західський, давайте ви перші, ви Захід все-таки. Ви розумієте, я провчився достатньо часу на Сході, тому я в цілому вважаю себе громадянином України. Без Сходу, Заходу чи Центру. Ну, кажуть на народі так чорний гумор, Схід і Захід раком. Не знаю, в мене так не кажуть. Ну, в Києві кричали. Ми повернемося, напевно, до засідання ООН. От я не зовсім розумію, в чому предмет сьогоднішнього обговорення і результат. Результату, уже пан Зеленський повинен це зрозуміти, досягають не на рівні міжнародних майданчиків. Ну, очевидно. Тому що вони можуть засудити, вони можуть обговорити. А що, кулуарні домовленості колись допомагали? Двохсторонні домовленості допомагають. Мені так здається. Але не на рівні Радбез ООН. А як же про політичні рішення? Ось, в тому той річ, що коли ми обговорюємо гуманітарну складову, тут є Зеленському про що розповісти. Обмін військовополоненими, обмін особами, які утримуються незаконно як з однієї сторони, так і з іншої. Але є інша складова, та, яка стосується безпосередньо реалізації Мінська. Вона називається політична складова. Політична складова – це те, що потребує волі. Волі воно потребує в тій частині, що воно повинно лягти в текст документу. Цей текст документу повинен бути внесений в стіни парламенту. Дякую. До того моменту, поки він не виконує політичну частину, яку він зобов'язався, я не говорю, це добре чи погано, він зобов'язався її виконувати під час зустрічі в нормандському форматі. Бо нічого іншого немає, як міністр МОЗ. І раз він взяв на себе зобов'язання, а підходить час чергової зустрічі, да, і немає цієї політичної частини в вигляді паперу, який прийнятий в першому, другому і загалом читаннях, то як наслідок немає і наступної зустрічі. Бо гуманітарна складова – це… Пацан одинася... сказав, пацан зділав. Ну, це така… Він не лох. Да, давайте до Сходу. Так, ваша хвилина. Ну, что я хочу сказать, что мы, естественно, саботируют президент наш вот эти вот договоренности. Типа, добрый президент, а бояре погане? Да. Ну это же сказка для… Ну, я считаю, что если он уже пообещал выполнить, то он должен выполнять договоренности, правильно? А сейчас получается так, что это просто конкретный саботаж. По-другому я никак это не назову. Гаразд, йдемо далі. Мона Ліза в медичній масці та зі смартфоном у руках. Така фреска з'явилася на вулиці Бізбе в іспанській Барселоні. Автор – вуличний художник Тіві Бой. Роботу свою він назвав «Вірус мобільного світу». Ідея створення такої фрески з'явилася після відміни Всесвітнього мобільного конгресу через коронавірус. Художник хоче, щоб люди задумалися, не коронавірус є головною небезпекою для людини, а те, як паніка в соціальних мережах створює інформаційний відволікаючий шум.
Я буквально, у вас є можливість по 30 секунд відрефлексувати, бо треба на позитиві завершувати, так нас вчили. Всі новини, щоб люди після новин, після випуску новин, після таких от політичних програм не хотіли, грубо кажучи, шукати шнурок і мило, а думали про завтрашній день. Ну, для того, щоб ми їх повеселили, ми б мали з вами ефір в масках провести. Тоді було б взагалі цілком весело, і це було б не про свободу слова, як на деяких телеканалах, да, а про і саме з прив'язкою до коронавірусу. Ми б зловили свою частку хайпа, і люди, напевно, отримали певне задоволення. Дякую. Ваші 30 секунд. Я хочу сказать, что это, конечно, весело, это хорошо. Мне очень понравилась еще одна работа одного очень известного художника. Это банан. Пристегнутый скотчем к стене, да, который продали за 150 тысяч долларов. Він з'їв його, той, що купив. Він не з'їв його, він навіть написав інструкції, як правильно кріпити банан к стіні. Поэтому я предлагаю всем после нашего эфира пойти прикрепить банан к стене серебряным скотчем и радоваться жизни, и думать не о коронавирусе все-таки, а о том, что в нашей стране, надеюсь, все будет хорошо. Весна скоро. Да. Весна. Всім дійсно миру, щастя, добра, кохання, удачі під мирним небом. Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були політехнолог Ольга Зубко та політичний аналітик Андрій Вігірінський. Ми дякуємо їм за розмову і ми продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайте.